Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої студії – це фахівець Подільського бюро правничої допомоги Сергій Морозов. І темою нашої сьогоднішньої зустрічі – оскарження рішень Пенсійного фонду України про відмову у перерахуванні пенсії. Доброго дня, Сергію. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи дійсно наразі є актуальним питання перерахунку пенсії і які підстави для її перерахунку? У яких випадках це є можливим? Так, дійсно, я як практикуючий юрист, який здійснює кожного дня прийом громадян-граждан, прийшов до висновку, що це питання дуже актуальне в зв'язку з тим, що якщо брати в співвідношенні по кількості звернень громадян, це десь приблизно 15-20% громадян звертаються з такими питаннями пенсійного забезпечення. Щодо підстав і випадків можливості перерахунки в пенсії. Ну, також можу наголосити, що підстав може бути безліч, дуже багато. Основні підстави – це збільшення заробітної плати і збільшення страхового стажу. Набуття додаткового трудового стажу, зростання прожиткового мінімуму. Стосовно зростання прожиткового мінімуму, тут автоматично проводиться перерахунок пенсії, але люди, які продовжують працювати, їм таке право надається після завершення трудової діяльності. Добре, дякую. Також знаємо про те, що перерахунок пенсії здійснюється Пенсійним фондом України, але ж для цього потрібно подати відповідну заяву. Скажіть, будь ласка, як це правильно зробити та скільки потрібно чекати, аби дізнатися результату? Взагалі є два шляхи подання такої заяви. Це може бути онлайн. Ну, я так пропоную людям, це дуже зручно, тому що зараз є нові технології, є інтернет, щоб уникнути черг в пенсійному фонді, щоб можна це зробити, сидячи вдома. Для цього треба мати особистий ключ, цифровий підпис. І дуже зручно можна зайти в цей сервіс, портал пенсійного фонду, зареєструватися і зробити письмовий запит, там є з ліва колонка з лівої сторони, вибрати той запит, який вам необхідно, і зробити його. Інший шлях – це безпосередньо звернутись до пенсійного фонду, до відділу звернення громадян. Якщо брати у нас в Подільську, це сервісний центр номер 13. Uh-huh. І в порядку живої черги записатись на прийом до фахівця. Він надасть вичерпну відповідь, які саме документи необхідно взяти. І таким чином зробити заяву про перерахунок пенсії. А взагалі, що може слугувати чи бути підставою для відмови у перерахуванні пенсії? Такого вичерпного переліку підстав не існує. Підстави, ну, дуже багато може бути різних підстав. Угу. Це ненадання достовірної інформації з приводу недостовірних документів, відсутність правових підстав для перерахунку пенсії може бути. Ну і перелік невичерпний, нема угу. такого. Але все ж таки, які дії має вчинити людина, якій відмовлено у перерахуванні пенсії? Та взагалі, як захистити свої права особам у разі відмови отримання негативного рішення? Так, я ще забув сказати, що 10 днів дається Пенсійному фонду для надання, для винесення рішення, щоб люди зрозуміли, який термін. Як захистити себе від незаконних рішень Пенсійного фонду? Є також два шляхи. Чи можна звернутися безпосередньо до вищостоящого пенсійного фонду, чи можна в судовому порядку. Якщо звертатись до пенсійного фонду, там також є терміни. Треба, щоб вони не перевищували рік один і місяць з моменту, якщо людина дізналась, що його
права порушені, і він хоче оскаржити це рішення пенсійного фонду. Пенсійний фонд розглядає такі документи і виносить також мотивоване рішення протягом 10 днів, надає відповідь, чи людині робиться перерахунок, чи людині відмовляється в перерахунку пенсії. Інший, більш, як на мене, більш складний шлях оскарження рішень пенсійного фонду – це звернутися треба буде з позовною заявою в порядку підсудності до окружного адміністративного суду, який розглядає такі справи. Так як пенсійний фонд – це суб'єкт публічних повноважень, то треба звертатись до окружного адміністративного суду. Також тут є певні строки для звернення, це може, які передбачені Кодексом України про адміністративне судочинство, де визначено, що рішенню підлягає оскарженню в 6-місячний строк. Якщо цей строк було порушено, то треба звертатись в суд вже додатково давати клопотання, пояснювати, чого такий строк було пропущено. Що ж, я вам щиро дякую за таке детальне роз'яснення. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що сьогоднішній гість нашої студії – це фахівець Подільського бюро правничої допомоги Сергій Морозов. На все добре!